Наталя з Донеччини у центрі тимчасового перебування переселенців, яким опікується Леся Нікітюк, на кілька днів. Каже, разом із сім'єю, собакою та кішкою прямує до Львова, далі – за кордон. У нас дитячий будинок сімейного типу. У нас дитячий будинок сімейного типу, 10 дітей. Наша міська рада порадила нам евакуювати, що ми й зробили. Це наше не перше місце зупинки. Перед цим ночували у Кропивницькому, а зараз тут. Нас одразу нагодували, діти одразу за іграшки схопились. Тут вони розслабились, могли погратись, як вдома. Могли погратися, ну, як вдома. Віра Олексіївна з Луганщини. У центрі тимчасового перебування переселенців з 1 квітня. Мені просто нікуди їхати. Діти окремо від мене поїхали, я в больниці полежала 20 днів з ковідом, а тоді сюди мене переселили. За кордон хочу, звісно. Ми там діти, але я дзвонила, вони ще не можуть мене взяти. Жінка розповідає про свої враження про майже двотижневе перебування у центрі. У мене було день народження, мені подарували подарунки, я дуже рада. У столові добре харчують. Всі довольні. Яблука стоять все время на столі, дітвора беруть. Десятирічний Юліан з семимісячним братом Мирославом та мамою Оленою з Київщини. Вони у центрі 10 днів. Хлопець розповідає, за цей час потоваришував з Лесею Нікітюк. А в самому центрі найбільше чекає на обід. Тут дуже хорошо кормять. А яка найулюбленіша справа? Борщ. Роботу центру, який прийняв перших переселенців 8 березня, налагодили за півдня, каже ініціаторка його створення, волонтерка та ведуча Леся Нікітюк. Я звернулася до мера, він зразу каже, бери школу, де ти вчилась? Кажу, в такій-то школі, не будемо називати номер, бери цю школу собі. От. Я зразу зізвонилася з директором, він пригнав весь педагогічний колектив, тут і психологи, і вчителі. Тут, наприклад, на кухні є жінка Федорівна, вона ще мене колись перним молоком наливала мені в чашку, коли я була тут в початковій школі в першому класі. Вона зараз тут готує для людей. Сьогодні на обід у центрі тимчасового перебування переселенців – червоний борщ, каша гречана та гуляш. А ще бутерброди, огірки, оселеди з власного посолу, моркви по-корейськи, буряк, салат зі свіжої капусти, редиски та зеленої цибулі, каже шеф-кухарка Валентина Федорівна. На десерт – фрукти та солодощі, є каші та суміші для немовлят. Це ми працюємо з Лесею Нікітюк, вона нам доставляє все. Для переселенців на кожний день нам привозить свіжі овочі, свіжі фрукти, м'ясо, рибу. Маленькі діти, я ніколи не думала, що вони так гарно будуть їсти. І борщ, який їдять. Федорівна, котлети горять. Все, кінець. За час роботи центру в ньому зупинялось понад 1000 переселенців, каже Леся Нікітюк. Більшість із них їхали через Хмельницький транзитом. За словами телеведучої, охочих допомогти центру чимало. Люди допомагають мені допомагати. Зараз в нас працює піраміда допомоги. Саша Підан, він поставив ще один бойлер додатковий. Раніше людям потрібно було чекати, поки нагріється вода, тому що там бойлер там на 30 чи на 50 літрів, розумієте, якщо у нас в день 50 людей, то людина одна може помитися, інша має чекати там 30-40 хвилин, поки нагріється знову вода. А тепер от ми з водою. Леся Нікітюк каже, нині не лише координує роботу центру, а й намагається морально підтримати його мешканців, налаштовуючи їх на позитивний лад. Наталя Сідова, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.